Росіяни обстріляли Запорізьку область, ударили по прифронтовому Степногірську. Про це повідомив глава Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його інформацією, окупанти знову цілили по цивільних будинках. Внаслідок обстрілу загинув чоловік. Також є руйнування. До 7 зросла кількість жертв внаслідок атаки росіян по базі відпочинку на Харківщині. Про це повідомили в Державній службі надзвичайних ситуацій. По їх інформації, тіло виявили під час обстеження дна водойми. Ще 28 людей постраждали. Нагадаю, росіяни 19 травня ударили по зоні відпочинку у Черкаській Лозовій Харківського району. Били іскандерами, застосувавши так звану тактику подвійного удару. Серед постраждалих, зокрема, поліцейські і рятувальники, які прибули на місце після першого удару. У тимчасово окупованому Луганську пролунали вибухи. Удару було завдано по об'єкту в районі Ювілейного. За інформацією прокремлівського видання РІА Новини, Луганськ обстріляли французькими ракетами «Скальп». А гауляйтер пасічник зі свого боку повідомив про постраждалих. Метою ж, ймовірно, була колишня академія внутрішніх справ, де базувалися російські окупанти. Голова Луганської ОВА Артем Лисогор відзначив, що у місцевих чатах луганчани підтверджують, що на місці влучання облаштоване військове містечко посеред цивільної забудови. Австрія передасть Україні 5 мільйонів євро на відновлення енергоінфраструктури. Гроші виділить Міністерство захисту клімату. Про це повідомила австрійському виданню глава відомства Леонор Гевеслер. За її словами, ці кошти мали стати внеском у хоча б деяке спрощення відновлення. А використані вони будуть для закупівлі вкрай необхідних запасних частин, генераторів і ремонту лінії електропередач. Найближчі тижні і місяці в Україні будуть вирішальними. Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін на відкритті Рамштайну. При цьому він відзначив, що Захід продовжить діяти рішуче, щоб допомогти Україні боротися за свою свободу. Остін відзначив, що якщо Путін переможе, то тирани дійдуть висновку, що вони також можуть вторгнутися і завоювати своїх суверенних сусідів. І це, в свою чергу, залишить Європу під тінню Путіна і зробить світ більш жорстоким і хаотичним. Індія візьме участь у саміті миру у Швейцарії. Про це заявив прем'єр-міністр країни Нарендра Моді. Це важливо з огляду на те, що Індія поки єдина велика країна з глобального півдня, яка підтвердила участь у саміті миру. Раніше у Швейцарії повідомили, що свою участь підтвердили вже близько 50 голів держав та урядів. Сам же саміт пройде 15-16 червня.